кішка породи єгипетська мау дуже активна та енергійна. Вона обожнює проводити час з людьми і зовсім не терпить самотності. Єгиптянка постійно намагається бути в центрі уваги. Коли їй вдається звернути на себе ваші погляди, мау починає радісно виляти хвостиком і стрибати на задніх лапках. А ще ця кицька не любить бездіяльно проводити час. Їй до душі активні й веселі ігри – прогулянки. Кицьку породи єгипетська мау можна часто зустріти в анонсах різних виставок. Цікаво й те, що ці тваринки вміють видавати безліч різних звуків. Такою своєрідною піснею кицьки висловлюють всю гаму своїх почуттів. На відміну від інших котиків, єгипетська мау обожнює воду. Ці киці люблять грати лапками у воді та купатися. Також мають дивну звичку – перш ніж попити, занурюють лапку у воду. Єгипетська мау настільки розумна і моторна, що легко вчиться відкривати ящики і залазити, куди їй не слід. Тому якщо у вас живе саме така кицька, будьте готові знаходити її в несподіваних місцях.